Всім доброго дня, всім, хто дивиться мій канал. Хочу відео все детально розложити по полочкам по поводу мого фрезерного столика. Багато людей дзвонить, питає, з чого направляє, чи як прикреплена болгарка, як стоїть домкрат. Показую все, як кажуть, в окремих частинах. Я пішов в епіцентр, купив отакий направляючий профіль. Може видно? П-образний профіль. Отакий. І цей більший, і один менший. Точно також П-образний. Я случайно попав, вибрав не то, що я задумався, случайно попав на такий профіль. Чого? Він легенько, один водний, ходить ось там. Плотно, хорошо, гарненько ходить. Бачите, зазорів нічого немає. О. Їздить він легко за що того, що він до кінця не провалюється. О. Названня, як називається, не скажу. Написано профіль алюмінієвий торцевий. Чи це меблевий, чи це який, я не скажу. Один, значить, більший. Те, що стоїть отут. Стіл я його взяв. Я фрезернув в столішниці паз. Вставив туди цей профіль. О. Те, що було лишнє, я гарненько отако болгарочкою відрізав. Зробив собі таку висоту профіля, яка мені потрібна. Цей менший, тонший профіль, як ви бачите, цей я зробив більший, врізав столішницю. Менший профіль, менший, я врізав, йолки-палки, забув як називається, в каретку. Врізав каретку. О, врізав його також туди, тою стороною. З цими, де два края, я лишив сюди. О. Нічого такого сверхъестественно не робив. В зв'язку з цим у нас виходить широкий профіль, врізаний в стіл, вузенький профіль, врізаний в каретку. Їздить легесенько. Ще раз показую. Профіль алюмінієвий торцевий. Купувався в епіцентрі. П-образний. П-образний. О. Цей, що в столішниці, ширший. Цей, що в каретці, менший, вущий. Також П-образний. На цій каретці все точнісінько так само. Знімати не будемо. Так само. Тут вставлений більший профіль, зрізаний по цій висоті, що мені потрібно. В саму каретку вставлений менший профіль, також зрізаний по цій висоті, що мені потрібно. Вчилися мої салазки для мого фрезерного столика. Що за профіль, меблевий чи який, я не знаю. Я ж кажу, тут написано профіль алюмінієвий, торцевий. Отаких два профілі я купив. Купував його в епіцентрі. Дивимося, чекаємо наступне відео про кріплення болгарки до фрезерного стола та кріплення фрезерної машинки до